Опустила плечі. Ось так привчає до моржування молодь Богдан Дикий. Він загартовується вже понад 35 років. Зібрав студентів кафедри фізичної реабілітації, аби привчити їх до здорового способу життя. Є серед них і ті, хто занурюється в холодний уш вперше. Ми перший раз перейшли подивитися, як моржують. Хотіла б теж спробувати, але не наважилась. Було, думаю, простужуся, захворію, може щось станеться. Перший раз стрьомно було. Ну, я дуже хотіла спробувати. Навіть не почувствувала, що холодно чуть-чуть, тільки мною, що було холодно. А так все супер. Серед студентів й ті, хто вже кілька років загартовує свій організм. Головна мотивація – бути здоровим. Студент Михайло Дан моржує 3 роки. Пам'ятає, яким було його перше занурення в холодну воду. Кожен день, через день ходити. Влітку почали, потім осінню, потім зимою. То одразу не можна. Треба загартовуватися раз за разом. Не виходить одразу. Мені сподобалося, як люди приходять, купаються, виходять. Якесь враження. Я не можу сказати, як це враження. Якби холодно і тепло. Вже не вперше моржує і Мирослава Беца. Вважає, тільки так можна залишатися у тонусі у будь-яку пору року. Краще вкладати в своє профілактику здоров'я, ніж потім лікуватися і витрачати гроші на аптеку. В теперішній період, коли організм ослаблений, імунітет взагалі, багато хвороб цепляється до нас, ніби бацили різні. І завдяки цьому моржуванню, яке ми починаємо навіть не без підготовки, просто морально треба налаштуватись, психологічно, що все добре, вода нормальна, вона не кусається, і воно дає класний ефект. Моржування, або іншими словами, зимове купання вважається одним з найбільш ефективних способів загартовування організму, каже Богдан Дикий. Саме так виробляється витривалість і стійкість до стресових ситуацій та виховується сила волі. 68-річний чоловік привчає студентів до моржування вже 3-й рік поспіль. Має власний метод занурення у воду. Бігаємо, не скачемо. Плечі не забудьте, хлопці, опускати. Не займаємося фізичним правом, не плаваємо, тільки зануримося, даємо коротке холодове навантаження, яке достатньо для того, щоб людський організм пройшла вся терморегуляція, пройшли всі біохімічні процеси. Зараз я хочу, щоб наш Ужгородський університет національний став флагманом у здоровому способу життя, з'єднанні з природою. Якщо людина зважилась на моржування, вона повинна зрозуміти – це не тільки методика загартовування, але й певний спосіб життя. Ефективність забезпечують лише регулярні процедури.